Мене звати Катя Семесь, я громадська активістка. Раніше я мріяла стати науковицею. Однак я потрапила у Жмеринку, і Жмеринка зробила з мене громадського діяча. Тому що коли живеш у великому місті, ти маєш готову культуру, готовий культурний продукт. А в малому місті мусиш працювати, щоб розвиватися самому і розвивати громаду навколо себе. Почалося усе з проекту «План Z», у якому я мала честь познайомитися з активістами з інших міст і зрозуміти, що культуру навколо не обов'язково просто споживати, її можна творити. Я долучилась до великих і до малих проєктів, їздила у різні міста і у різні країни, відкривала свої власні горизонти і в один момент зрозуміла, що мала відкривати себе. Потрібно ці горизонти розширювати і у своїх друзів, у ближніх, особливо у молоді. Адже, пригадуючи власне дитинство, розуміла, що у мене не було тих можливостей, які зараз є у сьогоднішньої молоді. В один момент я почала називати себе культурним різноробочим. Бо якщо було потрібно зробити якийсь проект, всі зверталися до мене. Катя, підкажи, Катя, порадь. Окей? Так я стала експертом з культури, з сортування сміття, з екології як такої і раптово стала експертом зі спорту і інфраструктури. З найцікавіших проєктів, які мені вдалося втілити, був проєкт «Бібліомама». Рівно 4 роки тому на базі бібліотеки сімейного читання у Жмеринці були проведені курси для майбутніх батьків, організований дитячий куточок, закуплена література для майбутніх батьків, а також психологічна література, як втримати сім'ю, як розвивати дітей, як розвиватися самому, і що материнство або батьківство – це не кінець особистого життя, це продовження, це новий його класний етап. Дивлячись через вікно, як діти катаються на скейтах і самокатах прямо по проїжджій частині, я зрозуміла, що треба щось змінювати. І так виникла ініціатива «Скейт-парк» у Жмеринці, яка перетворилась на ініціативу «Жмеринка Райд». Перше ми думали писати грантову заявку на створення скейт-парку, однак прийшла думка створити петицію. На той час у нас вже існував цей механізм, однак ще не було жодної вдалої петиції. І ми зорганізували адвокаці кампанію навколо неї, створили сторінку у Фейсбуці, в Інстаграмі, проводили регулярні велозаїзди по місту. І молодь настільки загорілася і стрепанулася цією ініціативою, що навіть досі, не маючи скейт-парку, вони живуть вірою в те, що рано чи пізно він таки з'явиться. Люди пишуть в Фейсбук, люди пишуть в Інстаграм і чекають, коли буде скейт-парк. Водночас ми шукаємо інші можливості. Можливо, не з власного міського бюджету, але з грантових заявок все ж таки ми отримуємо власний скейт-парк, адже це те, що дуже необхідно нашій громаді. Все моє життя – це перетин освіти і культури. І сьогодні я директор Жмеринського Гончаренко-центру. Це соціальний проект, який сприяє розвитку громадянського суспільства і, головне, освіти, якісної освіти у нашій громаді. І у нас в просторі ми не будемо обмежувати вік відвідувачів, адже наука необхідна всім – від 0 і до 100 років. У нас будуть курси цікавої науки, англійської мови. Сподіваюся, що буде також німецька і китайська. А також багато ініціатив, які так необхідні і дорослим, і малим у нашому місті. Привіт, мене звати Сергій, я проживаю в місті Жмеринки, по вулиці Валерія Брозденюка, 57. Мешкаю разом з нашими сусідями, 65 квартир у нас спільна. І ось ми хочемо поділитися нашим особистим досвідом, як живе наш кооператив, дружній кооператив. Як ви всі розумієте, кооператив не відноситься до житлово-комунального господарства міста, що ми з початку існування будинку не були в системі житлово-комунального господарства. Наш будинок, по суті, він був завжди більш автономний. Тому нам не потрібно шукати допомоги у когось іншого. Ми її знаходимо, власне, в себе, в свої внутрішні ресурси. Оці резерви внутрішні, їх достатньо багато, лише треба думати, аналізувати і виходити на нові якісь ідеї. Саме головне запитання до кожного мешканця, до кожної людини, громадянина – що ти хочеш від життя? Що ти задаєш, які собі цілі? Які ти ставиш перед собою? Чого ти хочеш досягнути? Ми поставили головні цілі – це комфорт і безпека нашого проживання. Про наш досвід. Декілька років тому під'їзди, всі лампи були неекономні. Це збільшувало платіжку, збільшувало ціну електрики. Ми зробили цікавий проєкт. В кожному під'їзді ми поклали спеціальні коробки, які ми збирали бумагу. В кожному під'їзді стоїть ось такий простий варіант, проста коробка. Кожна людина, яка йде в будинку, він може от бумагу кинути
і в кінці місяця в нас виходить додаткова можливість щось придбати, робити якийсь закритий проєкт. Сумарно, у нас людина приїжджала 2-3 рази на тиждень, яка приймала бумагу. Ми отримали невеличку кількість додаткових фінансів, які дали змогу поступово за півроку замінити лампи старого зразка на нові ледовські лампи, що зменшило в декілька разів платіжки наші. І в середньому ми платили 800-900 гривень, а на даний момент ми платимо максимум в зимовий період 300. Вартість праці дорожча, і ми вирішили ці гроші направляти на доплату нашого двірника. Деякі, коли зробили таблички, сказали, навіщо витрачати кошти, але приїхала швидка допомога, власне, водій. Каже, о, класно, що ви зробили. От реально шукати квартиру і шукати будинок. І так раз подивився. І ось в під'їзді ти знаєш, що от квартира в цьому під'їзді. І дуже зручно. Це наша традиція збиратись ось так разом з сусідами. Зробили гарну справу, зібрались і відпочили разом. Плануємо наступні завдання перед нами. Долучайтесь до таких ініціатив, працюйте, робіть. І все буде добре у вас. Які проблеми перед нами стоять, ми їх намагаємося разом, спільно, весело вирішувати. Ось, наприклад, наш досвід по облаштуванню парковки. У нас є декілька мешканців, які мають, власне, великі автомобілі. І воно руйнувало нам асфальт. І ми вирішили ось зробити її вище. І ми порахували, що у нас є можливість десь от розмістити ще додаткових 8 чи 9 паркомісць. Власне, воно розраховано на великі машини. І в нас це вийшло. Ми звернулися до міської влади. Нам треба було бетонні бордюри, ті, які знімали раніше під час дорожніх робіт. Ми їх привезли, адаптували сюди, і у нас вони мають друге життя. Тепер великі автомобілі знаходяться вище спеціально відведеному місці. І ми розпочали три проекти. І ми порахували, що тут може бути нормального стандарту волейбольна площадка. Ми порахували, десь біля 10 тисяч нам треба, щоб зробити оце огородження. І от ми на червень місяці, думаю, що ми розпочнемо вже перший етап. Хлопці, які люблять доміно, захотіли тут альтанку. І ми вже розпочали цей проект. Третій проект — відеонагляд. А відеонагляд перед нами виклик, тому що це безпека нашого двору. А наші завдання — це безпека і комфорт. Альтанка для комфорту, відеонагляд для безпеки. У нас є територія в підвалі, яка не задіяна. Ми вирішили поставити там тенісний стіл. Але там реально багато зараз ще сміття. І трошки стане тепліше, і ми от всі разом вийдемо. Правда? Так. І вирішив. Виклики сьогодення, що треба змінювати житлово-будівельний кооператив на ОСББ. Це дає більш можливості, більш широко відкриває можливості спільноти з мешканців. Житлово-будівельним кооперативом вже не хочуть працювати, тому ми поставили собі ціль в 2021 році постійно статус ЖБК перевести у ОСББ, що нам дасть змогу більш щільніше співпрацювати з місцевою владою. Є дуже багато зараз інвестиційних проєктів, які дозволять працювати по енергоефективності. Перед нами ця стоїть ціль, яку ми запланували на цей рік. Я думаю, що в нас все вийде, як і багато інших речей, які ми вже змогли подолати. Я мама звичайної дівчинки, і їй 5 років. Одного разу йдемо ми з садочку, і напроти нас їде мама з інклюзивною дитинкою. І для моєї дитини це було дивно. Смішно стало, що така велика доросла дівчинка їде на колясочці. В неї куча питань, чому вона не ходить, а чому вона не може. Я кажу, Варварка, кажу, ти, наприклад, не можеш лізти по тої горочці, якою лізе он той от хлопчик. А вона не може ходити так, як ходиш ти. Але ми всі рівні і повинно так бути, напевно. Я вважаю, що діти повинні рости разом.